Насправді дуже важливо розуміти, і ви дійшли зараз дискусії до головного компоненту, чому так сталося. І від цього будувати план, що робити далі. Сталося насправді за останні два роки. Величезна корупція, величезна чорна дірка, яка, так називається, на тимчасово окупованих територіях, через всі економічні або корупційні ризики створилася ту ситуація, коли так звана торгівля насправді перетворилася на побори з однієї сторони і з другої. Тому говорити про те, що якось можна було зупинити це, окрім як добровольці втрутили в ситуацію, це неправда. Тому те, коли добровольці втрутились, вони зупинили перше, це бізнес на війні. З двох сторін причому. Тут не можна розділяти, хто там з них краще крав гроші на цьому. Тому і економічні аргументи, що це якимось чином вплине або не вплине, треба зрозуміти підґрунтя, власне, цієї торгівлі з агресором. Величезні гроші поза українською економікою, а навантаження на кого? На громадян України, які виплачували завищену ціну за тарифи, які прийшли, і, власне, давила висока ціна на вугілля, така корупційна. Де? В українському ринку. Це перший важливий момент. І другий, що ж робити? Робити найголовніше. Має уряд, це відповідальність влади і президента, і РНБО, і уряду, опублікувати всі контракти, якщо вон хоч один з них був, за якими завозилось вугілля і не тільки. Друге, провести антикорупційне розслідування і повернути у бюджет. Шановні, хто де крав назад в бюджет? Допоможіть українській економіці, а найголовніше обороноздатності країни. І третє, після цього тільки, власне, вирішувати, як далі діяти, виходячи з одного національного інтересу – повернення тимчасово окупованих територій.